Нацбезпека раз на тиждень. Президент Володимир Зеленський знову зібрав РНБО. Для кого нинішня п'ятниця стала чорною? Майже недопит. Білоруське телебачення показало нібито добровільне інтерв'ю Романа Протасевича. Що за рани були у нього на руках? Валютний парадокс. Гривня дорожчає півроку поспіль. Де межа її зміцнення і чому ціни у крамницях від цього не падають? Здавайте на ремонт. У США хочуть розділити 1,5 мільйона збитків між учасниками штурму Капітолію. В яких пропорціях? Золота вбиральня. У Львові скандал через громадський туалет у центрі міста. Чому вирішили купити один новий, а не відремонтувати кілька старих? «20 в Україні». Ви дивитеся подробиці. Я Олександр Просяник. Добрий вечір. Велике переселення колишніх чиновників із державних дач у Кончазаспі. Причини і деталі американських санкцій проти українців. Та питання державної безпеки під грифом «секретно». Після паузи у місяць Радбез знову у тому ж місці в той же час зібрався на засідання. Після нього до журналістів вже традиційно вийшов секретар РНБО Олексій Данілов. На Банковій перебував і наш кореспондент Даніїл Снісар, тож головні новини від Радбезу далі. Поглиблення співпраці з НАТО, боротьба з тероризмом та стан наших східних і південних кордонів та межі з Кримом – це ключові теми сьогоднішнього засідання Радбезу. Але по них жодних подробиць, бо всі ці питання обговорювали таємно. А от про що говорили, так це про злодіїв у законі. У МВС відзвітували, їх в Україні вже нема. У нас було 111 кримінальних авторитетів, які знаходилися на території України і попали під наші санкції. На сьогоднішній день є звіт, який я можу зараз вам продемонструвати. З 111 лишилися 42, які, на відносно яких сьогодні триває процедура відтворення з нашої країни. 36 вже відправились за містом свого бажання, і 33 перебувають під слідством, вони знаходяться в засобах відповідних наших інституцій. А от звітом про стан водних ресурсів президент залишився незадоволеним, тож його не прийняв. Натомість доручив залучити Мінекології та з'ясувати, яку ж воду п'ють українці. Далі було про санкції. Члени Радбезу мають перевірити усіх громадян України, хто перебуває під санкціями США. Таких більше сотні. Торкнулися і внутрішніх санкцій, які були застосовані серед інших і до учасників бойових дій. Ті люди, які попадають в списку, вони попадають за скоєння тих чи інших злочинів. Якщо мова йде саме про трьох або чотирьох осіб, про які йдеться мова, один із них є причепний до пограбування ювелірного магазину в місті Києві, там, де вбили охоронця. Ще один знаходиться на сьогоднішній день в СІЗО. І ще два чоловіка, про які йдеться мова, вони сьогодні проходять по карних справах. Говорили на засіданні про деолігархізацію. Секретар РНБО каже, поданий до парламенту законопроект ще мають доопрацювати. А ще Данілов розповів про велике переселення колишніх можновладців із Кончазаспи. Вже 20 із них покинули державні дачі. Перші 20 осіб зараз знаходяться в процедурі залишення своїх маєтків. Сталося так, що орендуючи об'єкти у державного підприємства, на сьогоднішній день державне підприємство є винним всім людям, які орендують. Уявляйте собі, ви винаймаєте собі у господаря квартиру, і після того ви ще винні йому такі, скажімо так, от такі купу грошей. А от на наступному засіданні Рада нацбезпеки заслухає звіт від Держгеонадр та доповідь про результати боротьби із контрабандою. Даніїл Снісар, Василь Сініцин, подробиці, телеканал Інтер. І за результатами засідання Радбезу записав відеозвернення президент Володимир Зеленський. Ми обговорили проблемні питання громадян, які проживають у сільській місцевості. А саме у селах Кончазаспа і Пуща-Водиця. На минулому засіданні РНБО я доручив провести аудит всіх державних земель і будинків, а також встановити повний перелік їх мешканців. Сьогодні ми почули перші результати. Найближчим часом перші 20 осіб, серед яких колишні міністри, генеральні прокурори та інші високопосадовці, будуть виселені з державних будинків.
Без рішень, але зі звітом та обіцянками. Зокрема, про підвищення пенсій вже з липня 8 мільйонам українців індексують виплати. Хто буде в числі щасливців і головне, на яку державну щедрість їм розраховувати? Про все це соціальний міністр Марина Лазебна розповідала депутатам. А самі депутати думали, як змусити українців платити податки. Чула все Ксенія Первіненко. Майже не голосували, зате слухали та сперечалися. Спершу перед депутатами звітувала головна за соціалку – міністерка Марина Лазебна. Говорила і про допомогу дітям-сиротам, яких в Україні зараз аж 70 тисяч. В Україні вже функціонує 1236 дитячих будинків сімейного типу. У 2020 році їх стало на 82 більше, ніж у 2019-му. Далі про пенсії. Вже з наступного місяця їх мають індексувати. Щоправда, не всім, та й розмір підвищення буде різний. З 1 березня пенсії проіндексовано для 8 мільйонів пенсіонерів на 11%. У липні цього року буде проведено індексацію пенсій ще для 1 мільйона пенсіонерів, яким пенсію призначено в 2018-2020 роках, а також тим, кому пенсії виплачуються в мінімальному розмірі. Таким чином, підвищення в цьому році одержать 10,5 мільйонів пенсіонерів. Міністерку послухали і відпустили, і взялися виводити стійні доходи українців. Хочуть дозволити громадянам, які ухилялися від сплати податків, задекларувати статки, уникнувши покарання. Ви приходите до держави, говорить: шановна держава, справді обманював, ось не задекларував. Ось моя декларація, ось мої 5% від цієї суми, це мої податки. Я заплатив, можна тепер я буду легально, офіційно, через банківські рахунки, через грошові обіги використовувати ці гроші. Якщо ви маєте такі гроші за кордоном, ви їх заводите за 9%. Відкрити свої статки зможуть ті, хто має більше 400 тисяч гривень. Утім, депутати наполягають, ліміт треба збільшити. До 1,5 мільйона. Це коректно, і це точно принаймні їх приблизить до тих небожителів, які собі визначили інші правила життя. А от в опозиції побоюються, що попри обіцянки монобільшості про добровільне декларування, все перетвориться на тиск. Преследование среднего класса, остатков среднего класса, которые есть в стране. Это успешные доктора, это средние руки предприниматели. Это не для богатых людей, потому что те давно вывезли все в офшоры, и у них куча юристов, которые отобьются. И не для пенсионеров, которых нечего декларировать. Это, на наш взгляд, удар по среднему классу, попытка забрать остатки денег, которые еще остались у этих людей, которые содержат бизнес, рабочие места и сами себе заработали і не пользуясь підтримкою государства. Не вводиться жодні механізми податкового контролю за майном наших співгромадян. Чи будуть вони введені в майбутньому? Можливо, так, можливо, ні. Але вони не вводяться зараз. Цим законопроектом депутати хочуть стимулювати українців сплачувати податки. Втім, у деяких фракціях упевнені, почали не з того. Нам треба створювати культуру оподаткування, і це треба робити не репресивними методами, а навпаки, зручністю. Я пропонував, щоб це можна було зробити прямо через додаток «Дія», зареєструвався, сам назвав цифру доходу, яку ти вважаєш, і ти її хочеш задекларувати, сам отримав на це відповідну квитанцію, сплатив, закрив тему. Ламали списи навколо цього законопроекту депутати недовго. Встигли пройти половину поправок і жодну не підтримали. На тому і завершили. Ксенія Барвіненко, Богдан Севруцький, Вадим Ривун. Подробиці телеканал «Інтер». Петро Порошенко сьогодні з'явився на допит в СБУ у статусі свідка. Він фігурує у кримінальному провадженні щодо Тараса Козака та Віктора Медведчука. Їм, нагадаю, закидають державну зраду. У Службі безпеки України повідомляють, що Порошенка допитують для всебічного вивчення обставин справи. Народний депутат спілкувався зі слідчими 3 години, а коли вийшов, повідомив, що сам був ініціатором цієї зустрічі і обіцяв пояснити, чому Україна купувала вугілля в Росії у 2014-2015 роках. В умовах окупації Донбасу, де знаходилося 90% українського вугілля, українського антрациту, ми вимушені були купляти вугілля в Росії, завозити з державних шахт. Наш уряд і наш Мінтоп завозити вугілля для забезпечення
функціонування половини України в умовах абсолютно пустих вугільних складів. І ми можемо пояснити, чому тоді ми вимушені були купляти електричну енергію в умовах віялових відключень. Він визнає свою вину, шкодує про все та поважає Лукашенка. Затриманий опозиціонер Роман Протасевич дав інтерв'ю білоруському державному каналу ОНТ. А наприкінці розплакався. Це вистава та інтерв'ю під дулом автомата. Так, на телезізнанні відреагували і родичі Романа, і опозиція, і західні медіа. А дехто побачив на зап'ястках Протасевича сліди від катувань. Докладно про все Вікторія Парфенюк. Півтори години щиросердечних зізнань в ефірі та чотири в реальності. Більшість залишиться за кадром. Мовляв, до кінця слідства цінну інформацію розголошувати не можна. Та з того, що дозволили в ефірі провладного каналу, Протасевич взяв на себе провину за організацію протестів у Білорусі. А головне, перепросив батьку за критику. Во многих моментах він поступав, извиняюсь за, наверное, таке выражение, він поступав як чоловік з остальними яйцями. Несмотря на все давлення і так далі. А якщо говорити одним словом, ви його вважаєте? Безусловно. Не оминули в розмові також і українські теми. Раніше Протасевич розповідав, що бував у зоні бойових дій. Та в цьому інтерв'ю назвав свою діяльність в ООС найбільшою помилкою в житті. І попросив Лукашенка не видавати його бойовикам квазі-республік. Це була, мабуть, найбільша помилка в моїй житті. Просто та єдина річ, яку я правда жалію. Єдине, на що я сподіваюся, що, мабуть, у Олександра Григорійовича знайдеться достатньо політичної волі і достатньо якоїсь рішимості для того, щоб не видати мене. Ще одне зізнання Протасевича стосувалося білоруської опозиції на чолі зі Світланою Тихановською. Мовляв, діяльність штабів фінансують литовські платники податків і приватні спонсори. А ініціативі «Білоруський будинок» у Варшаві польський уряд безпосередньо виділив 50 мільйонів злотих, на що Світлана Тихановська одразу відреагувала. За останні місяці ми бачили багато подібних відео, на яких люди вибачаються, звинувачують себе в усьому. Проте потрібно враховувати, у яких умовах вони знаходяться. Безумовно, їх катують. Нам не варто вірити жодному слову цих людей, зокрема й Романа Протасевича, тому що зрозуміло, у який саме спосіб їх змушують говорити подібне. Після опублікованого інтерв'ю батько опозиційного журналіста заявив: Роман – жертва тортур. А такі показово потрібні зізнання він зробив під примусом. І попри правильно підібраний ракурс, на зап'ястях заручника все ж можна розгледіти рани. Ці слова не можуть бути прийняті к сведенню ніким, тому що вони вибиті під давлением в результаті питок і здивательств над моїм сином. Він говорить те, що кому-то це треба, щоб він так сказав. Кому тут ясно всім, власті. Єдині слова, щирість яких не викликає сумнівів, Роман виголосив наприкінці інтерв'ю зі сльозами на очах. Я просто хочу надіятися, що я зможу все справитися і жити просто звичайною спокійною життю, звести сім'ю, дітей, перестати біжати від чого-то. Наразі Роману Протасевичу загрожує найвища міра покарання в Білорусі – страта. За умови, що опозиційного журналіста все ж визнають причетним до тероризму. Нагадаю, тиждень тому білоруська влада вдалася до примусової посадки літака компанії «Ryanair», що летів з Афін до Вільнюса. Після приземлення борту в Мінську Романа Протасевича та його подругу Софію Сапегу заарештували. Вікторія Парфенюк, подробиці, телеканал «Інтер». 240 убиті, більше півсотні зникли безвісти і сотні травмованих та поранених. Сьогодні Україна вперше на державному рівні вшановує дітей, які загинули від початку війни внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Кілька днів тому депутати обрали саме 4 червня днем вшанування. І не випадково, оскільки це Міжнародний день пам'яті безневинних жертв. І з батьком такого безневинно загиблого хлопчика-підлітка зустрілися наші кореспонденти. Щоправда, та трагедія сталася не у прифронтовій зоні, а в мирному Харкові 2015 року під час теракту. Харків. 22 лютого 2015-го. Це була неділя. Мирний марш біля Палацу спорту. Люди вшановували пам'ять героїв Небесної Сотні. Тільки-но колона рушила, пролунав вибух.
Ця жінка теж була учасницею того маршу. Ми з посестрами стояли біля початку колони з Яворинським благодійним ярмарком. Тому ми не були на початку колони. Ми тільки чули, як все це прогриміло, як люди побігли, і як люди не знали, куди діться. Були діти, старі люди, жінки. Це була мирна хода, і вона так закінчилась. Двоє людей тоді загинули на місці. Серед тяжко поранених був і 15-річний школяр Даня Дідик. Хлопець не сказав, куди саме йде, не хотів, щоб батьки нервували. Новину про теракт батько почув вже по телевізору. Сказали, що в Харкові, у центрі міста, стався теракт. Я відразу відчув, що щось сталося. От, почав телефонувати, але Даня вже не брав трубку. Десь хвилин через 20 подзвонив його друг, який сказав про те, що Даню повезли у лікарню. У нього поранення голови. Від тяжкого поранення Даня помер. Згадуючи тепер події шестирічної давнини, батько Данила каже, не піти на марш син не міг. Може, це пафосно якось звучить, але він дійсно любив Україну. Даня вважав, що Україна повинна бути самодостатня. Вона не повинна бути, не повинна вибирати між Росією чи Європою. Вона повинна бути самодостатня, а вибирати лише друзів. Він бажав в Україні бути міцною державою. Трьох підозрюваних у здійсненні теракту арештували. Суд тривав 4 роки, та вироку так і не було. Обвинувачуваних в тероризмі обміняли на українських військовополонених. Усі ці роки активісти добивалися, щоб пам'ять про хлопця не померла. Відомі музиканти написали і присвятили загиблому Дані 95 треків. Спи, маленький козачок, повернися на бочок. Спи, синочку, мама засинає. Спи, козаче, кінь твій зачекає. Активісти пропонували іменем Дані Дідика назвати його школу. Та поки влада не хоче. Рідні, кажуть, також не наполягатимуть. Легше від цього не стає. За ці роки ми від влади не мали нічого. Тому нічого і не чекаємо. Чекали від влади те, що не буде обміну, але навіть обмін зробили. Нинішній день пам'яті батьків трохи заспокоює. Даню згадуватимуть, принаймні, цього дня. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Харків. Великий потоп у Маріуполі. Місто накрила потужна злива. Вулиці затоплені, транспорт не їде, а пливе. У маршрутках вода стояла навіть у салонах, а тролейбуси не могли вийти в рейс. А на околицях, у приватному секторі, ситуація ще гірша. Затопило будинки, двори, городи. У людей загинула птиця і тварини. Мешканцям довелося просити допомоги у рятувальників. Маріуполь заливає вже 4-ту добу, і на вихідних ситуація не покращиться. Якщо норма у нас 43 міліметри, то сьогодні на 3 часа ночі ця норма составила 26 міліметрів. На коронавірусному фронті майже без змін. Більше як 2000 інфікувань за добу. Побороли хворобу понад 8 тисяч. Госпіталізовано близько 1000 хворих. Від ускладнень померли 95 пацієнтів. Найбільше нових заражень у Києві, на Запоріжжі, Дніпропетровщині та Рівненщині. Вакцинували за минулу добу 61 тисячу українців. Загалом від початку кампанії щепилися понад 1 200 000. Цими вихідними у Києві знову працюватиме центр вакцинації у міжнародному виставковому центрі. Щепитимуть тих, хто став у чергу через застосунок «Дія». На базі МБЦ створять 2 черги. Першу з тих, кому надійшло запрошення, і другу – живу з тих, хто записався, але запрошення ще не отримав. Окрім цього, столичних вчителів вакцинують «Файзером». Для цього керівникам треба подати дані про охочих до районних відділів освіти. Після цього педагогів телефоном запросять на вакцинацію. Цього тижня місто отримало від МОЗу вакцини Комірнаті, виробництва Pfizer Biotech, для вакцинації працівників освітньої сфери та ревакцинації 125 тисяч доз. В середу розпочали працювати 17 пунктів вакцинації для освітян у всіх районах міста. На сьогодні в них щеплення отримали майже 4800
працівників освіти. Масштабну корупційну схему викрили на Волинській митниці. Там за хабарі через кордон пропускали вантажі без сплати митних платежів. Про це повідомляють у ДБР. Про збитки поки не говорять. Втім, під час обшуку автівки начальника посту вилучили більше ніж півмільйона доларів. Законопроект, за яким відповідальність за несплату митних податків може стати кримінальною, цього тижня мали розглянути у Верховній Раді. До голосування, щоправда, справа так і не дійшла. Та експерти і підприємці кажуть... Може, це й найкраще, що не так із цією пропозицією розбиралася Ірина Розова. Їй не завадив ані коронавірус, ані закриті кордони. І на відміну від економіки, вона постійно зростає. Контрабанда, незадекларовані цигарки, алкоголь, бурштин, нафта та інші товари завдають збитків державній скарбниці на мільярди гривень. І боротися з проблемою нова влада вирішила криміналізацією. Пропонується криміналізація підакцизних контрабанди підакцизних товарів. Це в першу чергу алкоголі і табак. Товарна контрабанда загалом з певною сумою. І друге, це якраз брехня в деклараціях, коли найчастіше відбувається, що пишуть, що везуть один товар, а по факту везуть інший товар. Кримінальна стаття за недостовірне декларування товарів, так звана брехня у декларації, тягне за собою цілу купу протиріч, переконані експерти. Фактично. Кожна друга митна декларація може, на думку оцих наших нереформованих чиновників, містити якусь неповну або неточну інформацію. І помилка в митній декларації може коштувати позбавлення волі. І саме у цьому найбільша небезпека нового законопроєкту, застерігають експерти. Адже під статтею може опинитися будь-хто. Бо тепер неважливо, чи був у помилці злочинний намір. Ніхто не застрахований від того, що відправник, до прикладу, у Китаї чи в Туреччині, допустить якусь помилку і в контейнер покладе більше товарів. Або, наприклад, буде певний пересорт, там буде певна кількість товарів інша. І за цю помилку відправника тепер пропонується карати підприємців, власне, кримінальною відповідальністю. Що якщо ви не бажаєте кримінальної справи, ви можете в подвійному розмірі заплатити митні платежі, і тоді вас звільнять від відповідальності. І в цьому є величезний цинізм. Суперечки й судові спори щодо митної вартості або ходу товару між митницею та бізнесом були завжди. Тож експерти додають, кримінальне покарання за недостовірне декларування може стати приводом до вишукування цих помилок. Бо інакше, за тим же законопроєктом, за грати може потрапити і сам митник. Якщо митник відкоригує митну вартість або код товару, це автоматично підстава для реєстрації кримінального провадження по такому підприємцю. Адже це означає, це доказ того, що він не повністю або не точну інформацію не вів у митній декларації. Якщо ж митник не відкоригує і скаже, да, ви правильно зазначили, цей товар коштує стільки і ви правильно визначили його класифікацію, його код, то митник такий ризикує стати фігурантом кримінальної справи. Криміналом за новим законопроєктом вважається несплата митних податків у 113,5 тисяч гривень. Водночас стаття про ухилення від сплати податків у Кримінальному кодексі вже існує. І там зазначений поріг становить більше ніж 3 мільйони гривень. Тож іще один недолік, на думку експертів, розсинхронізація із чинним законодавством. Митним кодексом України сьогодні передбачена можливість розгляду питання митниками щодо помилкової поставки. Інколи так відбувається. Скажу більше, митним кодексом передбачена можливість внесення змін в митну декларацію або її відкликання. Вступив в дію цю стаття, то про які норми цього права можна казати. До речі, кримінальна відповідальність за контрабанду в Україні вже діяла до 2012 року. Поки ж незаконне переміщення товарів вважається адміністративним правопорушенням. Ірина Розова, Олексій Шматов. Подробиці телеканал «Інтер». Долар дешевший, а гривня зміцнюється. Тенденція, якої в Україні давно не бачили, триває вже кілька місяців. Що піднімає в ціні національну валюту? І чому при такому курсі долара в магазинах не дешевшають товари? Про все це розкаже Олена Логінова. Долар падає, гривня зміцнюється. Таке явище спостерігаємо нечасто. Долар потроху дешевше, і це тенденція останніх 6 місяців. Минулої доби Нацбанк зміцнив курс гривні майже на 3 копійки. Тож зараз в обмінниках ми можемо придбати американську валюту по курсу 27 гривень 45 копійок.
Коли долар дешевше, кажуть експерти, це зазвичай сигнал для українців почати його купувати. Але зараз таке не всім по кишені. Для мене не має значення. Як я за границю не їжу. Ні, я не маю таких коштів, щоб скуповувати. Я в доларах заробляю. Я вже скуповую теж. Дуже положительно буду збирати на путешествие деньги. Буду покупати валюту. Чому ж гривня зміцнюється? По-перше, різко зростає ціна на продукти українського експорту на світових сировинних ринках. А ми серед світових лідерів. Ціни на товари українського експорту захмарні. Дуже високі ціни на руду, на метал, на кукурудзу, на пшеницю. Ну і, власне, це допомагає надходженню валюти в країну. Плюс не варто забувати про плюс 30% кожного року зростання IT-сектор, а це прямі валютні надходження до IT-шників, які ці гроші йдуть і витрачають. Тому відчувається підтримка для національної валюти. По-друге, і це не менш важливо, на український валютний ринок зайшли іноземці. Шукають, куди б вкласти вільні долари, які на світовий ринок випустили США. І Україна є цікавим варіантом. За свої облігації внутрішньої позики пропонує 11%, а це втричі більше, ніж у країнах ЄС. Уявіть собі, Міністерство фінансів продало облігації на 15 мільярдів гривень. Звідки взялися на внутрішньому ринку цих 15 мільярдів? Це прийшли іноземці, продали свою валюту, купили гривню і вклали в облігації. Де ділися ці долари, які іноземці принесли в країну на валютний ринок? Вони почали тиснути на внутрішній ринок України валютний, і гривня почала зміцнюватися. Тому що попит маленький, пропозиція велика. Здавалося б, зміцнення гривні автоматично має знизити цінники на продукти і товари, але ні. Як показує попередній досвід, ціни піднімаються з підвищенням долара, а назад вони не повертаються. Ну, це, в принципі, неправильно, я вважаю. Должны, но у нас почему-то они не снижаются. Когда курс доллара растет, цены растут. Когда он падает, цены почему-то не падают. Експерти пояснюють, зниження курсу долара на ціни не вплине, хіба що тимчасово стримає зростання. Якщо на світових ринках ціна на продукцію росте, ну дивіться, кукурудза за рік подорожчала в 2 рази на світовому ринку. Олія подорожчала на 60%. Ми є великим виробником цих продуктів, і в нас на внутрішньому ринку робиться та сама динаміка, що й на зовнішніх ринках. Така ситуація зараз не тільки в Україні, зростають ціни на продукти харчування скрізь по країнам, що розвиваються. Просто американці надрукували дуже-дуже багато доларів. Ці долари пішли на фінансові ринки, в тому числі на ринки сировинних товарів. Воно все має результат в тому, що дорожчають товари, якими ми харчуємо. Експерти прогнозують, у найближчі місяці значних валютних гойдалок не очікується, і до кінця літа курс зеленого навряд чи перетне позначку 28 гривень. Олена Логінова, Олег Неведомський, подробиці, телеканал Інтер. Ціна злочину у 1,5 мільйона доларів оцінив американський Мін'юст збитки від штурму Капітолія прихильниками Трампа. Кого тепер хочуть зобов'язати виплатити ці гроші? І чому для розслідування обставин нападу і досі не створили спецкомісію? Розкаже Дмитро Анопченко. Ця подія тепер увійшла у підручники. 6 січня прихильники Дональда Трампа увірвалися до Конгресу, щоб зірвати затвердження підсумків президентських виборів. Розслідування веде ФБР, але в цій історії досі чимало білих плям. Був це стихійний штурм чи чіткий детальний план? Хто за ним стояв? Куди дивилися спецслужби? І якщо перших осіб Конгресу таки заздалегідь попереджали про можливість таких подій, як про це пишуть, чому вони нічого не вдіяли? Чи навмисно все допустили, щоб остаточно скомпрометувати Трампа? Мін'юст США на всі ці питання поки що не може відповісти. Там лише тепер, через 5 місяців після всіх подій, остаточно підрахували збитки. Газета «Washington Post» з'ясувала із джерел у відомстві. Вартість знищеного інтер'єру, історичних меблів, предметів мистецтва та вибитих дверей і вікон оцінили у 1,5 мільйона доларів. І знайшли варіант, як їх відшкодувати. Щоб позбутися необхідності доводити в суді відповідальність кожного обвинуваченого або просити суддів наказати кожному з них виплатити ці 1,5 мільйона доларів, що більшість зробити не зможе, прокурори, ймовірно, просто встановлять суму, яку, на їхню думку, більшість обвинувачених здатна заплатити, а в сукупність це покриє всі збитки.
пише газета і дізналася в силовиків деталі. З тих мітингувальників, у кого статті серйозні, хочуть стягнути по $2000. А люди, які нічого не били і не ламали, а просто увірвалися до будівлі, заплатять по $500. Так влада і збере потрібні 1,5 мільйона. Втім, країна хоче не компенсації, а відповідей. Їх могла б дати президентська спецкомісія з розслідування, такий варіант розглядали. Але, за словами речниці Білого дому, Джо Байден вирішив її не створювати. Хоче, щоб Конгрес сам все з'ясував. Президент повністю згоден зі спікером Ненсі Пелосі в тому, що саме Конгресові належить унікальна роль у цьому. Тому не планує створювати власну комісію. Водночас президент вірить, що події заслуговують повного та незалежного розслідування. А його блокують республіканці. Буквально днями в Сенаті провалили законопроект щодо створення двопартійної конгресової комісії. Однопартійцям Байдена, демократам, щоб запустити процес, потрібно щонайменше 10 голосів з іншого табору. А перебіжчиків знайшлося тільки 6. Решта жорстко розкритикували таку ініціативу. Політика переважає, тож, схоже, Америка ще довго не дізнається, що насправді сталося того дня і хто стояв за подіями, які без перебільшення змінили цю країну. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». В Азербайджані авто з журналістами підірвалося на міні. Троє людей загинули, ще четверо поранені. Вибух стався у Кельбаджарському районі. Працівники ЗМІ перебували у відрядженні на території, що з листопада минулого року перейшла під контроль Азербайджану, згідно з тристоронньою угодою про припинення вогню у Нагірному Карабасі. Оцінюють, що розмінування цих територій триватиме мінімум 7 років. Майже 30 працівників психіатричної лікарні на Одещині втратили роботу. Утримувати штат та обслуговувати хворих у тому обсязі, як було ще кілька років тому, заклад не в змозі. Усе через брак коштів та вимоги медичної реформи. Люди, які залишилися на вулиці у відчаї та навіть подалися до суду. Усі подробиці в наступному матеріалі. Під стінами Білгород-Дністровської психіатричної лікарні колишні працівники вимагають не позбавляти їх роботи, бо для них це єдиний засіб для існування. Адже раптово тут звільнили майже 30 людей. Ну, я з 26-го числа уволена, маю дати. Так, я після того вже місяць, ну, поштишу. Сокращеними. Людей не звільнили, а скоротили, пояснює керівництво. Лікарня мала адаптуватися до медреформи, адже тепер отримує удвічі менше грошей. Торік навіть зарплату працівникам затримували кілька місяців. Ми отримуємо фіксування суму каждый месяц. В эту сумму мы должны вложиться. Это у нас идет заработная плата, которая составляет 70% от всех расходов. Это питание, медикаменты и льготная пенсия нашим сотрудникам. Та й пацієнтів тут поменшало, бо НСЗУ відтепер оплачує лише гострі випадки. Тож, що робити з хронічними хворими, невідомо. І така ситуація не лише тут, у Білгород-Дністровському, а по всій Україні. Ми просто топчемо і забуваємо про ту часть населения, которую нельзя забрать домой. Мы видим полностью утрату доверия к медицинской сфере, к сфере государственного здравоохранения. Мы видим, что ее пытаются до конца разрушить для того, чтобы она со временем перешла в частные руки и остались какие-то копеечные дотационные больницы государственные, в которых, конечно, люди не смогут качественну допомогу получать. Ситуація парадоксальна, бо десь вимушені звільняти фахівців із багаторічним стажем, десь катастрофічно бракує працівників. Людям сьогодні просто вже відмовляються в допомозі, в першій медичній допомозі, тому що нікому лічити. З початку 2020 року виїхало за границю, по нашим даним, 66 тисяч медичних працівників по всій країні. Звісно, вони шукають кращої життя. Якщо тут 5 тисяч гривень зарплата, а в ту ж саме Польщі 2 тисячі євро. Для младшого медицинского персонала. Я вже не говорю о докторах. Хоча рік тому, коли другий етап медичної реформи лише стартував, анонсували, що вся вторинна та третинна ланка отримуватиме більше фінансування, а пацієнти – краще обслуговування. Костянтин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер», Одеська область. Зручності на мільйони. У Львові планують встановити першу автоматизовану вбиральню за 4 мільйони гривень. Ремонт старих підземних туалетів, кажуть, у мерії коштує дорожче, тож вирішили зекономити. Наша кореспондентка Христина Гашенко знайшла, де ремонтують вбиральні не за всі гроші світу. І неби як здивувалася. Чому? Дивіться. В сучасну автоматизовану вбиральню із нержавіючої сталі комунальники планують встановити у центрі міста на проспекті Свободи. Це туалет із 3 кабінками, одна з яких інклюзивна. Львівські чиновники обіцяють там чистоту.
Вона забезпечує дуже високу якість надання санітарних послуг санітарного обслуговування. Там буде постійна наявність хімічних засобів, постійна наявність туалетного паперу. Розрахуватись за користування вбиральною можна або готівкою, або карткою. Проєкт європейського зразка для Львівського міського бюджету коштує майже 4 мільйони гривень. За нього уже проголосували на міському виконкомі, бо ж альтернативи у центрі Львова просто немає. Зараз тут старі закинуті вбиральні. Таких у центрі міста є 5. Втім, ремонтувати їх наразі ніхто не планує. Міські чиновники кажуть, дорого. А шкода, кажуть львів'яни, вбиралень у центрі міста вкрай бракує. Людей багато і повинні свої люди робити свою справу, але не під кустиками. Львів – це місто, яке намагається бути комфортним для жителів цього міста, відвідувачів, тому необхідно забезпечити такими базовими, скажімо, речами. Приходиться ходити в заклади, але заклади тоді не пускають, якщо ти просто не заходиш в заклад. Я вважаю, що повинні попіклуватись про те, щоб було де людям сходити по своїх справах в центрі міста. Тим часом під вікнами тих же чиновників комунальники розпочали ремонтувати стару вбиральню. Це звичайна стара вбиральня. Вона удвічі більше від європейської модульної, але і в рази дешевша. На її ремонт комунальники запланували трохи більше 1 мільйона гривень. Розраховано 5 чоловічих санвузлів, 4 має бути пісюари, 5 жіночих кабінок, 2 інвалідських, кімната матері і дитини і чоловічі, і, напевно, близько 8 умивальників. У міській депутатській бюджетній комісії запевняють, грошей на вбиральню за 4 мільйони гривень немає. Цьогоріч заплановані медичні проєкти, а також місто повинне погасити чималі борги 2020 року. Це борги за дороги. Це борги за ремонти медичних освітніх закладів, культурних закладів. Сума достатньо велика, вона це в межах кількох сотень мільйонів. Коштів зараз катастрофічно бракує обігових, тому що ми не виконуємо план щодо бюджету розвитку. Чи потрібно це зараз конче встановлювати? Ну, на мою думку, ні. Та попри борги, львівські чиновники все ж не опускають рук і готують необхідні документи для тендерних закупівель дорогої вбиральні. Її планують встановити до Дня Незалежності. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів. Цілу спецоперацію розгорнули надзвичайники поблизу Рівного, аби витягти лосицю з водяної пастки. Тварина застрягла в закинутій очисній споруді і ніяк не могла вибратися. По шию у воді та знесиленою її помітив місцевий житель і викликав надзвичайників. Аби дістатися до тварини, довелося бензопилами розчищати прохід від чагарників. Потім мотузкою підтягнули лосицю до бетонного борту водойми, а далі вона вже сама видерлася на берег і чкурнула в ліс. Масштабний байкфест «Тарасова гора» стартував на Черкащині. Через минулорічний жорсткий карантин зліт ледь не зірвався, було обмаль учасників. Та цього разу організатори очікують на 5 тисяч байкерів і не лише з України. Підходьте на реєстрацію. Ще з учорашнього вечора на базі відпочинку в селі Свидівок небувалий ажіотаж. Нескінченним потоком і вдень, і вночі сюди з'їжджаються байкери чи не з усієї України. Від різноманіття та кількості байків просто розбігаються очі. Та ці два залізні монстри привертають найбільше уваги. Їхні власники приїхали на них із Борисполя і планують взяти участь у ретро-перегонах. Ще тиждень тому цей мотоцикл був купою металобрухту, з якого, власне, його і зібрали. Рама від старенького Дніпра, решту запчастин взагалі неможливо ідентифікувати, жартує його власник. Тут навіть світло – суцільний хендмейд. Оце ближній, оце ДХО, згідно правил дорожнього руху. ГОСТи, ДСТУ. О. Оце ближній. А дальній вже так, ну, закоптилося скло учора. У стрічці моргали просто. Всі дальні якби користувалися, і тому скло має функцію самозатемнення, щоб не сліпити. Доки дорослі хизуються потужністю двигунів, 9-річна Арінка тренує руки. Це наймолодша учасниця фестивалю. За віком мотоцикл чи мопед їй ще не можна, але каже, без коліс ніяк. Мій дідусько купив для нас з моїм братом, щоб ми катались і
по виставкам, тому що ми байкери, і у нього є музей, свій ретро-магазин. Фестиваль тільки починається, а його організатори вже звітують про чималу кількість учасників. Ще до обіду тут зібралось до 2000 байкерів. Та вже до завтра це число може зрости удвічі, запевняє ідейний натхненник Тарасової гори Сальвадор. Якщо бачили, там прапори висять у нас, крім України, є вже Литва, Латвія, Молдова, Білорусь, Іспанія, он дівчина приїхала. Ну, декілька країн вже є, ну, як я казав, вже їдуть ще. Ірина та Геннадій – гості, на яких навіть не чекали. Пара приїхала з Мінська, і це попри всі перепони на кордоні. Якщо чесно, ми їхали к вам, з'їжджали через Росію, з Білорусі ви заборонені. Значить, ми їздили просто на сльот в Татарстан, в Башкирію, в Уфу. 2260 кілометрів туди і на обратному пути возвращались і... Ну, вирішили спробувати. Якщо Україна пропустить, заїдемо к вам. Гостювати в Україні подружжя планує до завершення фестивалю, а він триватиме до ранку понеділка. Весь цей час байкери насолоджуватимуться музикою відомих українських гуртів, влаштують пробіг до могили Тараса Шевченка на Чернечій горі та змагатимуться у різноманітних конкурсах. Станіслав Кухачук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал Інтер, Черкаська область. Міжнародному кінофестивалю у Каннах бути. Торік подію скасували через пандемію, але завдяки послабленню карантинних обмежень у Франції цього літа конкурс фільмів таки відбудеться. Як зміниться «Червона доріжка» і яку українську стрічку покажуть французькій публіці, розповість Світлана Чернецька. Ось такий вигляд має «Червона доріжка» за часів пандемії. Маски на обличчях, дотримання дистанції та відсутність глядачів. Торік кінофестиваль у Каннах вирішили не проводити. Проте нині ситуація інакша. Третя хвиля коронавірусу у Франції йде на спад. Тож організатори конкурсу сподіваються влаштувати шоу, як у старі добрі часи. Тим паче, що до початку фестивалю ще цілий місяць. Із 30 червня у Франції скасують комендантську годину. Ресторани зможуть працювати на 100%. Утім, звісно, пандемія не закінчилася і нам потрібно бути розсудливими. У нас є звичка цілувати одне одного на східцях кінопалацу. Тепер ми цього не робитимемо. Шалені вечірки до світанку, зіркові гості та нескінченні покази кіноновинок. Усе це залишається в планах фестивалю, хоча без додаткових правил не минеться. Приміром, усі відвідувачі конкурсу будуть змушені здавати аналіз на коронавірус що 2 дні. Для цього спеціально відведуть лабораторію за кілька сотень метрів від кінопалацу. Вона працюватиме від 8 ранку і до 8 вечора. Ми дуже уважно ставимося до організації цієї події, щоб учасники змогли справді насолодитися кінематографом. Ми хочемо показати, що така глобальна культурна подія може відбутися без жодних негативних наслідків. Принаймні, я на це дуже сподіваюся. Із цією метою чимало показів проводитимуть не в закритих кінотеатрах, а просто на пляжах Лазурового узбережжя. А за головну нагороду фестивалю «Золоту пальмову гілку» змагатимуться 24 кінострічки. Ми представимо міжнародну добірку фільмів, але багато режисерів досі не знають, чи зможуть вони приїхати сюди. У нас є ще 5 тижнів на підготовку і ситуація може змінитися. Також у межах офіційної програми відбудеться прем'єра документального фільму українського режисера Сергія Лузниці. Поза конкурсом у Каннах покажуть його кінокартину «Бабин Яр. Контекст». Вона заснована на архівних матеріалах і розповідає про події, які призвели до вбивства нацистами десятків тисяч євреїв у центрі Києва. Досі достеменно невідомо, хто з кінозірок відвідає фестиваль, адже міжнародні подорожі поки ще ускладнені, і для багатьох іноземних гостей необхідна самоізоляція після прибуття. Наразі підтверджений приїзд актора Шона Пена та режисера Веса Андерсона. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, подробиці, Європейське бюро телеканалу Інтер. Фільм жахів, який відбувається в реальності. Злочини проти дітей. Чому в Україні зростає їхня кількість? Чому винні в цих ганебних злочинах не загратовані? І як захистити дітей від дорослих? Про це сьогодні говоритимуть у спецпроєкті редакції «Подробиць» на ток-шоу «Мирші війна» на телеканалі НТН. Зі мною зараз на зв'язку мої колеги, ведучі Катерина Лисенко і Юрій Бібік. Катю, Юру, добрий вечір. Зрозуміло, що...
тема програми дуже важка, та все ж розкажіть про неї більше. Да, Саша, привіт тобі, добрий вечір всім глядачам телеканалу Інтер. Насправді те, про що ти сказав, це лише вершина айсбергу, так? Тому що ця тема потребує детального аналізу і обговорення. Насправді, друзі, зосередьтесь, будь ласка, на цій історії, тому що це вкрай важка, вкрай серйозна і дуже емоційна тема. Те, що ми сьогодні будемо піднімати, порушувати, вірніше, на НТН о 21:30. Мова йде про наших з вами дітей, про зґвалтування, про вбивства і про те, як можна цьому всьому зарадити, так? Так, ми будемо говорити, чому наша країна опинилася в топ-3 світових лідерів з розповсюдження порно. Як це зупинити? Які недоліки у роботи нашої національної поліції, наших правоохоронців, які недоліки нашого законодавства? Чи потрібно його змінювати? І, можливо, змінивши його саме зараз, ми зможемо захистити наших дітей. Складна емоційно дійсно ця тема, але долучайтеся, я думаю, що ми знайдемо відповіді на ці важливі вкрай питання. 21:30, телеканал НТН. Дякую, Катя. Дякую, Юра. Вдалого вам ефіру. За розвитком подій стежте на нашому сайті подробності.ua. Гарного вечора і до зустрічі.